Вітаю! Вітаю вас, друзі! Сьогодні в нас буде прямий ефір з чарівною художницею Тетяною Кугай. Тетяна Кугай є художник і викладач. І зараз я її запрошую, і ми розпочнемо з вами розмову в прямому. Бачу, що Тетяна приєдналася до нас, але запрошую. Чудово. Доброго вечора, Таня. Вітаю. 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 Друзі, сьогодні з нами в прямому ефірі буде чарівна, надзвичайна, як для мене, художниця, викладач Тетяна Кугай. Художниця українська Тетяна Кугай. Пані Тетяно, дякую, що ви згодилися на зустріч з нами. Так як у нас зараз в академії проходить марафон, який називається «О акварелизм», присвячений саме акварелі, тому я попрошу, цей ефір також буде присвячений акварелі, і будемо вас запитувати, запитання задавати про акварелі. Друзі, якщо у вас виникнуть запитання, будь ласка, пишіть, і пані Тетяна обов'язково вам надасть відповідь на них. І Здравствуйте. з радістю, чудово. Таня, прошу вас, я знаю, що ви викладаєте вже більше, ніж 15 років. Я дуже прошу, розкажіть, будь ласка, про початок вашого шляху творчого. Що ви закінчили, де ви навчалися, де почали працювати, викладати? Дякую, передаю вам слово. Свою біографію я можу почати з дуже давнього часу. Мається на увазі, що мої батьки теж художники. Вони обидва закінчили нашу Київську академію мистецтв. Моя мама, вона архітектор по старовинній українській архітектурі. Музей Пірогова, який під Києвом знаходиться, це її дисертація і початок її творчого шляху. І вона ще зараз досі працює в Академії наук, займається старовинною українською архітектурою. А мій тато, він художник-живописець, який закінчував Дніпропетровське художнє училище, а пізніше Київську академію мистецтв. І працював як живописець і як монументаліст. Тобто він робив величезні роботи на цікаві дуже теми. Вони були пов'язані з Україною, бо від інших замовлень він категорично відмовлявся. Тобто його визначні роботи – це гаряча енкаустика в Полтавському заводі штучних алмазів, це в Прилуках теж розпис, теж енкаустика, це головний поштамп Прилук. І в Києві також є там парк трамвайників на лівому березі, теж гаряча енкаустика. Також він робив і чеканку, я не знаю зараз, чи вона є, чи нема, на Київському, там станція, здається, якась трамваю швидкісного. Це моя була перша робота, до речі, мені було 4 роки. Чеканка – це моя перша робота. Я робила таку собі, прийшла в художній комбінат в Києві, він був колись, називався комбінат художник. Там всі монументалісти працювали, там були величезні приміщення, більше 30 квадратних метрів, такі як півстадіону. І там працювали монументалісти. Вони робили картони, вони робили різьбу по дереву, вони там, багато чого цікавого там було. Мені завжди було приємно туди приходити, я там бачила багато цікавого. Почалося в 4 роки, тобто десь так, приблизно. Батько дав мені прекрасну голландську пастель, вона називалась «Панда».
І я почала, це був мій перший матеріал, яким я почала працювати. От. З тих пір я дуже люблю також цю техніку. Ну і багато інших. Я люблю всі техніки. Для мене немає поганих технік. Вони всі для мене цікаві і всі потребують уваги, і люблю їх змішувати, всі ці техніки. От пізніше я навчалась в багатьох студіях, художніх школах районних в Києві. А потім я навчалась більш професійно, це вже художня республіканська школа, яка знаходиться на Серці. Туди треба було поступити, і десь з 5 класу туди вступали. В основному зі мною навчалися це були діти художників. Тобто це було середовище, яке формувало мій світогляд. Ну, тобто і батьки, і оточення, воно було досить специфічне. Ми займалися зранку до вечора малюванням, вихідні також, тобто що дуже допомагає в моїй професії, це досвід. Досвід постійно треба напрацьовувати. Не можна подумати, що я щось вже навчилась. Справжній художник завжди знає одне, що він нічого не вміє. Він тільки повинен ще більше і більше працювати, щоб досягти чогось цікавого, дійсно. Тобто немає меж цій професії, взагалі немає, і ані постійно треба працювати, постійно щось вигадувати, шукати різні техніки для себе, опановувати їх, не просто їх шукати, опановувати. А головне, що відрізняє художника від нехудожника, це естетичний смак. Естетичний смак – це наше все, як кажуть, і якщо ти його не придбав, то які б ти техніки не освоїв, це не має вже значення. Тобто головне за допомогою технік навчитись бачити образи і робити їх. Чудово, чудово. Що стосується подальшої моєї кар'єри художньої, то це була Академія мистецтв. От я навчалась в майстерні книжкової графіки у такого видатного професора Василя Чебаника, який придумав рутенію. Ну, всі це знають, отримав за це Шевченківську премію. От, тобто книжкова ілюстрація теж допомагала мені виховувати мій смак, тому що це не тільки знання в малюванні, так, в ілюстрації, в композиції, що дуже важливо, в графічних техніках, якими я володію багатьма, великим спектром, і друкованих технік я маю на увазі, не просто туш перо, да? А там багато чого є, там різні види літографії, різні види гравюри, різні види офорту, і такі техніки, як монотипія, гратаж і так далі, і так далі. Тобто їх дуже багато, я не буду всі перераховувати. Ще важливо, звісно, все навколо себе вміти побачити цікаве. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що художник повинен знати і любити всі види мистецтва. Тобто це і література, це і музика, це і архітектура, і скульптура. Тобто все, що його оточує, дуже допомагає йому у формуванні себе як художника. От. І не треба цим нехтувати. Таке моє побажання всім. Чудово, чудово. Насправді я хотіла вас запитати, щоб ви порадили, да? Але ви вже сказали. І нам пишуть, що чудові лотоси у вас, дуже гарно. Якраз лотос, Таня, у вас над головою такий як корона, так. Так. Практика велика. Я зараз знаходжуся в арт-резиденції в Італії, в Тоскані, і це лотоси зроблені на полотні аквареллю. Це якраз до розмови про акварель, а це фонтан біля вілли, де я зараз наразі знаходитесь. Чудово. От цікаво, да? Щодо акварелі на полотні. Я знаю, що ви одна з перших почали малювати саме аквареллю на полотні. Це, мабуть, що більше, ніж 15 років, коли ви почали малювати. Як ви
Чому саме на полотні і як ви до цього дійшли, Таня? Ну, до цього, звісно, я малювала на папері, і акварель це одна з моїх улюблених технік. Я дуже її поважаю і завжди мені було цікаво якось в ній розвиватися. Так? Я вивчала з дитинства, ну я вивчала ще в художній школі акварель, звісно. От, ну і пізніше вже олію, там такий у нас був розклад, як кажуть. Спочатку акварель йшла, пізніше олія. В академії, звісно, ми малювали, працювали живопис, ми робили аквареллю. Ну, так, на книжковій графіці такі правила. От. Потім я робила книжкові ілюстрації в акварельному живописі. Пізніше я робила їх вже на комп'ютери, але імітуючи техніку акварелі. Як я працювала ще на мультстудії, також я робила імітацію акварелі на комп'ютері. Потім я почала малювати тільки олією, і мені було цікава олія, я розвивала в собі і створювала свою особисту техніку олійного живопису. І мені сподобалось це тому, що не треба тягати, як акварель ти робиш, да, тяжкі оформлені в скло або в оргскло, роботи на виставку, це дуже неприємно, скло б'ється, оргскло царапається, і це мені дуже не подобалось. І я подумала, чому б мені щось не придумати пов'язаним з таким легким способом, як полотно на підрамнику. От. І я спробувала, експериментувала, це було дуже давно, десь більше 15 років тому. Ще якби я не бачила аналогів, щоб хтось так робив. Спочатку, звісно, я собі напрацьовувала цю техніку, тому що вона непроста, вона не всім підходить, скажу чесно. Тобто це треба теж попадати прямо в тон, прямо в колір. От, і робити так, щоб не треба було перемальовувати. Акварель на полотні не робиться лісіровками, вона робиться зразу, як білки в глаз. Раз і все, і ти попав. Якщо ти не попав, ти можеш, правда, це змити, да? Це є ще один такий приємний момент, ти можеш якісь невдачі свої змити, але акварель потребує свіжості, вона не любить змивань, вона не любить, щоб був на полотні або на папері, неважливо де, щоб було видно, що ти дуже старався. Якщо ти дуже стараєшся і твій піт капає на роботу, вона вже не така цікава. Треба, щоб все було віртуозно. Віртуозність – це дуже важлива якість акварелі, яку я дуже люблю. Я люблю взагалі акварель не замучену. Я не люблю оцих мучень, які на роботі проступають. Я люблю польот мислі, свіжість, експресивність. Бо акварель – це вода. Вода – це наше все. І вона повинна прямо отак от, вона якби, я б сказала, вона створює особисту таку енергію особливу. І дуже це треба використовувати, вміти, це гарно. Звісно, можна робити і дуже тщательно, такі студії, але це на період учнівства, я б сказала, це доречно. Да? А потім, коли ти вже шукаєш свій особистий стиль, то ти вже розмірковуєш, що для тебе, для твоєї натури більш приємне. Хтось, звісно, обирає такі більш такі спокійні методи техніки акварелі, да, лісіровочні, коли ти один слой перекриваєш іншим. Але тут теж треба бути дуже обережним, бо буде грязюка. Тобто 2-3 максимум слої акварелі – це можливо, так. Я працювала в різних техніках і себе загартовувала тим, що ходила на пленері, ще коли я була студенткою. Я ходила сама на пленери, зі мною ніхто не ходив. Я одна ходила, сама по собі, бо я сама себе виховувала. Я знала, що це треба мені, особисто мені, і я це робила. Я брала акварель, я не малювала підмальовок. Ніяких олівців я не брала з собою. Я брала пензель, фарбу, воду і все, і наф. Ну, тобто, це було моє все. І це мене дисциплінувало. І потім, коли, наприклад, інколи там приходять студенти до мене, які бояться фарби, вони бояться зробити помилку, вони беруть просто краску
зелену зеленим, червону червоним. Ну, тобто вони бояться всього, я їм кажу так, приберіть олівці, ніякого малюнку, ви повинні відчувати кольорову пляму. Все, для вас існує тільки пляма, ніякого контура, забудьте про контур. Контур – це условно. Це польоти, звісно, ну, для багатьох. Але коли ви вже починаєте опановувати колір, саме кольорові відносини, то ви повинні відмовитись від контура. Бо головне в мистецтві взагалі, ну в будь-якому, в абстрактному також, це пляма кольорова в живописі, звісно. От, в малюнку, в графіці, там же йде тон, там є різні види штрихів і так далі, і так далі. Текстур. Ну, це вже інша розмова. Дякую. Дякую. Пані Тетяно, я знаю, що ви працювали і робили малюнки для мультфільмів саме акварелью, так? Це була імітація акварелі, ну не тільки, і пастелі, і різних технік інших. Так. Це було, в мене такий був період, я працювала на французькій мультстудії, і ми робили бекграунди для мультфільмів, ну тобто це фони. Да? Це пейзажі були, або інтер'єри, там будинків, або ще чогось там фантастичних якихось споруд. Це мультфільми були для різних країн, фірма виконувала. Це були і французькі мультфільми, і американські, канадські, австралійські, тобто дуже багато різних цікавих технік. Я спробувала тоді, це теж був для мене цікавий досвід. Пізніше я робила і ілюстрації таким способом. Тобто це дуже зручно, тому що ти можеш коригувати колір, наприклад, щоб він був більш яскравим, або навпаки, або контрастним. Ну, тобто це дуже зручно на комп'ютері робити, але все одно треба володіти тоном, володіти кольором. Ну, тобто всі ці твої знання, які в тебе раніше були, вони тут там використовуються, і звісно, що це теж цікаво, чому б ні. От. Тобто треба вміти багато чого. І тоді це тобі допоможе винайти своє, особисте. Бо в мистецтві дуже важливо, щоб це був твій особистий стиль, щоб це було ні на кого не схоже. Якщо воно на когось схоже, це вже не цікаво, це вже не те, як кажуть. Тобто стиль – це вже наступний етап. Так? Спочатку ти повинен навчитися, освоїти різні техніки, різні манери, цікаві. Але, звісно, не всі підряд манери треба опановувати. Я, наприклад, поважаю всіх художників всього світу, так? Але люблю не багатьох. Так? І творчість їх в різні моменти мого життя мене спонукала різних художників. В дитинстві, в 5 класі художньої школи, я полюбляла Брейгеля дуже. Мені подобались його зимові пейзажі, я їх обожала просто. От, пізніше я полюбляла Ван Гога. Мені подобались, коли я працювала олією, його мазочки, каштани оці. Я робила композиції олію, я пам'ятаю, на Андріївському узвозі під каштанами плигають діти в калюжах. Була в мене така композиція, і я робила це в такій манері, не зовсім схожу на Ван Гога, але щось таке, мені було цікаво, його мазки, як вони створюють таку атмосферу гри в повітрі, пастозності такої. Мені було дуже цікаво, і я так робила. Пізніше, коли я побачила його роботи, я маю на увазі Ван Гога в Амстердамі, в його музеї, я була дуже вражена, вони мені дуже сподобались в натурі, звісно, значно краще, ніж те, що я бачила до цього в репродукціях. Ну і так багато інших художників, теж зовсім різні речі, коли ти бачиш репродукцію і коли ти бачиш це в натурі. Це зовсім інша енергетика. І тому ще одна така маленька порада. Я всім бажаю, щоб всі мали можливість подивитись в натурі улюблених митців. Твори, обов'язково. Це дуже важливо. Якщо ви десь знаходитесь за кордоном, дивіться твори митців, не жалкуйте грошей на музеї, ходіть в них, будь ласка. Отримуйте насолоду. Я завжди щось не з'їсти, якесь тістечко
але я піду в музей, я витрачу гроші на це краще. Тобто це дуже важливо дивитись в натурі і якби напувати себе енергетикою творів видатних митців. Дуже важливо. Так, насправді. Тань, ви викладаєте, да? Я хочу, щоб ви трішечки розповіли, тому що у вас великий досвід саме викладацької діяльності. От, і яку дисципліну ви викладаєте? Які учні, скільки учнів? Таке питання. Мгм. Я викладаю в Київському національному університеті технології і дизайну. До цього, ну це вже десь 15 років, не менше приблизно. От, ще я паралельно викладала в інших вузах інколи, ну тобто як сумісник. Так? В Лаврі там є НАКІМ такий вуз, це Академія керівних кадрів культури та мистецтва. Я там як сумісник викладала. Так, ну, моя професія графік. Так? І це дуже зараз, як кажуть, востребована професія, тому що живописців ну, дуже багато, а графіків дуже мало. І саме графіків, які працюють не тільки як ну, графіки станкові, але як графіки, які працюють з рекламою. Тобто це дуже така якби професія зараз дизайнер поліграфічного виробництва та реклами. Дуже багато студентів йдуть на цю професію. Це дуже-дуже модно зараз і популярно. І отак от вийшло, що предметів я була дуже багато за ті роки, що я була в вузі. Це, я не знаю, десь біля 16 чи я не знаю скільки предметів. Це були предмети, звісно, пов'язані із малюванням, із живописом, із графічними дисциплінами. Тобто це і індустрія графічного дизайну, проєктування рекламної графіки, і фотографія, і фотографіка, і робота в матеріалі, і світодрук. Тобто там дуже великий спектр професій різних, ну не те, що професій, а предметів. Але всі ці предмети, звісно, вони пов'язані одне з одним, і все це графічний дизайн. Ну, якщо так коротко сказати, то це графічний дизайн і ну, графічні техніки. Звісно, студентам цікавіше були графічні техніки, це ж ніхто не сумнівається, ніж рекламна графіка. Але що поробиш, вони були змушені робити і плакати, і логотипи, елементи фірмового стилю, і пакувальну продукцію, і сувенірну продукцію. Все це якби було підпорядковано їх майбутній професії, бо це все композиція, в принципі, і композиція дуже важливий предмет, не малюнок і живопис. Я завжди їм кажу, ну от, наприклад, ви там йдете на роботу, що у вас буде потребувати роботодавець? Він буде потребувати від вас не малюнок і живопис, а композицію. Композиція – це основа дизайну, це воно і є композиція. Тобто це ваше все. Це ваша майбутня професія, це композиція. Тому працюйте над цим дуже ретельно, тому що ви можете гарно намалювати там з фотографії портрет, або там ще зробити якісь квіточки на кухню собі. Але вибачте, це не ваша професія, вам за неї нічого не заплатять. Ну, можете її подарувати там комусь, там подрузі там, або бабусі, це не проблема. Але дуже важливо знати основи композиції. Ну, звісно, малюнку та живопису та пласт-анатомії також, я про це не кажу, що не потрібно. Але композиція потребує багато зусиль і, на жаль, деякі люди нехтують її. Ну, наразі я дуже багато зустрічала людей, які кажуть, я там навчусь там, як правильно там писати живопис, і все, я вже художник, все, я все можу, я готовий художник. На жаль, ні. Якщо супертехніка, і колір непоганий, і тон, і так далі, але нема композиції, все це сипеться, як людина без скелету. Тобто повинна бути внутрішня конструкція, яка все це тримає. А композиція – це така річ, коли ти не хочеш у картині нічого нікуди
просунути не вверх, не вниз, не хочеш відрізати нічого, тоді це суперкомпозиція. Тобто композиція – це гармонія. Ну, до чого ми всі йдемо? До гармонії. От таким чином я, звісно, вважаю, що дуже багато уваги треба приділяти саме цьому наразі, не тільки технікам. І це насправді дуже гарна також порада, Таня, тому що ну, часто бачиш, людина гарно малює, гарні насправді робить мазочки, да? Дуже ну, чудова картина, але от дивишся на картину і щось не складається, щось от якби от щось не то. От, тому що не виконують закони композиції. До речі, друзі, в Open Art Академії є дуже чудовий курс основи композиції, який викладає гарний викладач, художник, який має досвід викладацької діяльності великий. Я зараз боюся навіть сказати, але, мабуть, що більше ніж 40 років. Це Андріан Павлович Бабюк, ми його всі знаємо дуже чудово, тому композиція насправді дуже-дуже важлива. І ви ще любите казати, що треба знати 3 кита. Перший – це композиція, другий, Таня? Ну, це малюнок, і третій – це живопис. Так, це 3 кита повинні бути, на яких все тримається. Всі ці речі 3, вони пов'язані між собою. Одна від одної не може бути окремо. І одна допомагає іншій. Це якби у всіх цих речей є свої правила. Тобто ці правила треба знати. Як ви їх будете використовувати, це ваша справа. Ви можете їх порушувати, якщо вам треба створити якусь особливу річ, якийсь образ. Так? Але ви повинні їх знати. Щоб щось порушувати, треба їх знати. Наприклад, Пікассо до того, як зробити свій особистий стиль кубізм, він вмів просто реалістично малювати. Це ви можете подивитись на його ранніх роботах. Тобто треба мати якби професійну бажану освіту, яким чином ви її здобудете, а будете самотужки це робити, або у вузі, але знати закони композиції, малюнку та живопису, вони теж є. Так. Вони дуже, це з досвідом приходить ще. Звісно, треба їх знати, але тільки працюючи, ви зможете їх опанувати. Це не просто ви їх взяли, прочитали і ви їх знаєте. Да? Це не правила граматики, це зовсім трошки інше. От. Треба тільки напрацьовувати їх і напрацьовувати. І тоді вас чекає успіх. От. І ще є одна річ, яка в мистецтві дуже важлива. Це відбір. Що це таке? Це, коли, як кажуть, коли людина починає працювати, вона робить роботу складну, да? Потім вона трішки краще працює, вона робить складну там, але менш складну. І вже коли вона супер-ас, вона робить просту роботу, тобто без зайвих деталей. Тобто зайві деталі дуже заважають. Треба робити відбір. Треба знати, що в тебе головне, що другорядне. Це дуже важливо. Якщо все напхано в роботу, все, що є, все цікаве, все гарне, да, і там цвіточок, і там рисочка, і там плямочка, да, то це не відбір. Це якби не дуже гарний смак. Тобто це теж естетичний смак. Він виховується, звісно, і досвідом, і тим, що людина повинна вміти аналізувати. Аналізувати мистецтво навколо себе, і не тільки мистецтво, бажано, якщо вже ви займаєтесь візуальним мистецтвом, то, звісно, візуальне мистецтво, так? Аналізувати і думати, а чому це в цій роботі
так все гармонійно і гарно, і для себе відповідати. А тому, що композиція тут врівноважена, що тут є 1 або 3 композиційні центри. Тому що кольорова гама тут повністю відповідає ідеї твору, і вона підкреслює цю ідею. Тобто дуже, треба, я ж кажу, що знати закони, але потім, пізніше, як ти їх дізнаєшся про них, то треба вже для себе робити відбір. Що є головним, а що є другорядним, а що взагалі не треба малювати. Просто не помічати. Чому? Тому що це дає насиченість образу, образного ряду. Якщо ти робиш щось, акцент на чомусь, то воно найкраще впливає на глядача. Тому що головне – це створення образу. Який це буде образ? Абстрактний, реалістичний, експресивний, сюрреалістичний – це не має значення. Абсолютно. Головне, щоб це був образ, який впливає на глядача, щоб він був не аматорський, а щоб він був професійний, яскравий і виразний. От і все. Клас, клас. Я сама заслухалась, Тань. Приємно. Да, так, такі важливі речі, насправді, ви кажете. Супер, супер. Я дуже рада, що ви згодились на нашу зустріч. І насправді дуже багато цікавих моментів. Ви сказали, люди дякують за цікавий ефір нам. Так, бачили, що запитання, не можу сказати ім'я, хто задав нам запитання щодо малювання на полотні акрилом. Треба його закріплювати, якесь таке питання було цікаве, закріплювати малювання на полотні чи... Акрилом? Вибачте, не акрилом, аквареллю. То я просто дивлюся і паралельно говорю. Так, акварель обов'язково треба на полотні закріплювати. Ну, на полотні мається на увазі, яке ґрунтоване акриловим ґрунтом, яке у нас продається. Так, наприклад, фірма Роса, наша улюблена, вона робить такі приємні холсти, але треба брати дрібнозерністий холст, це одне з таких важливих якостей. Коли ми працюємо аквареллю на папері, фарба всередину проходить паперу. Вона трошки тьмяніє, але вона проходить всередину і вона там закріплюється. Коли вона знаходиться на полотні, яке ґрунтоване акриловим ґрунтом, вона лежить тонесеньким шаром на поверхні. І будь-який там трошки води, і воно все змиється. Тому обов'язково закріплювати лаком. Але лак повинен бути не акриловий, тільки для олійного живопису. Який саме ви собі оберете, це ваша справа. Я не люблю глянцевих лаків, я люблю матові. Тому я обираю матові лаки для закріплення на полотні. Можу вам зараз і показати тут. Будь ласка. Дещо так. То, що позаду мене, то ви бачите, можу так відхилитися трошки. Да? Це теж акварель на полотні, розмір її 70×50, у цієї акварелі. Теж вона закріплена вже. І ще покажу, звісно, я люблю експериментувати з акварелью, як і з будь-якими іншими техніками, і поєднувати графічні техніки з живописними. Тут я вам покажу, я не знаю, чи ви побачите, це на полотні. Вау! Да, тут акварель з текстурною пастою, вона суміщена. Не знаю, я так можу отак зробити, щоб ви відчули, що тут якась така поверхня. Да? Так. Це акрилова паста. Мені подобається вона для придання текстури предметів. Так? Звісно, її краще не використовувати на задніх планах, тільки на передніх.
Ну, це така моя, якби, думка. Ну, якщо ви робите реалістичний живопис, якщо ви робите абстрактний, то це не має значення, звісно. Так. Так, тепер покажу вам просто акварель на папері з використанням тут м'ятого паперу і колажу. От я вам отак покажу, щоб було видно. Да? От. Це зроблено в техніці Вау. а-ля Пріма. А-ля Пріма – це значить зразу, швидко, за один раз. І вона була без малюнку, тобто я її зробила зразу. Я, ну, якби не знала, що я там зроблю, ну, якось воно так от воно і вийшло. Да? Вона була у Флоренції на виставці. От, виставка була квітам присвячена. Кураторка обрала її, хоча я не знаю, ну, в общем, обрала, неважливо. Тепер покажу ще декілька робіт, які теж були на виставці. Це теж робота, виставка про квіти була присвячена квітам. Це робота поєднання акварелі з технікою монотипії, тобто це відбиток. Моно – це один, і відбиток – це, ну, вона теж така техніка дуже цікава, і вона може доповнювати акварельний живопис, але треба вміти її дуже акуратненько користуватися, щоб не було перебільшень. Ну, бо вони будуть недоречні. От, так, зараз ще покажу декілька робіт. От. Це робота з натури, це цикламени і розмарин. Це робота, ну, якби, змішана техніка, тобто спочатку по мокрому акварель, так? А потім по сухому, де що було дороблено. І трошки солі. Ви ж знаєте, що сіль – це такий ефект, який інколи збагачує роботу, але теж користуватись їм багато буде недоречно. Треба акуратно також з ним. От. Це тут роботу я намалювала, тут на терасі, це в мене такий вид з башти вниз на тосканські схили. І це жовто-блакитна робота називається, це такі крокуси тут ростуть. Неймовірно. Що тут? Да, отут про техніку акварель. Передній план тут зроблений, це називається сухий пензель, отак от, сухими мазками, так от, напівсухими, мало води. Це надає передньому плану більшу, ну, якби, таку реалістичність, і воно наближує передній план до нас ще більше, якщо ми користуємось сухим пензлем. Але для дальніх планів це не буде класно. Ну, тобто треба знати, що буде, а що не буде, так? От такий от мак. Вау, От. неймовірно. Так, це акварель, ну тут теж перемішано і сухе, і мокре. Ну, в основному це от, якби по сухому тут зроблено, задній план по мокрому. От, тобто я просто коли роблю роботи з натури, то я взагалі не думаю по мокрому, по сухому. Якби я собі роблю і все спонтанно. Тому що ну, просто в мене є досвід, і тому мені якби немає різниці, як воно. Якби ідея сама породжує в мене техніку. А не навпаки. Не техніка ідею, а моя ідея, як зробити образ, наприклад, цієї квітки, да, вона породжує в мене рішення і вибір техніки. Які різновиди техніки мені для такого шматочку там використати, або для такого. От, це соняшники, це акварель, це я показую для чого? Для того, щоб ви побачили, що акварель можливо робити на тонованому папері, це теж дуже цікаво. Тобто тут використано небагато кольорів, бо така в мене була ідея. Не завжди треба всі кольори веселки, спектру використовувати. Навпаки, треба намагатися себе обмежувати. Але не просто якби фарбою з кювети або з тюбіка, а сумішами. Суміш собі зробили, 3 суміші або 4, і все, і обмежились. Це буде досить непогано. Ну, ось така робота. Це тут є таке місце цікаве, тут ніхто не живе, і там живуть коти. От, ця робота називається Гатті, це італійською коти. Там
це в натурі там щось було намальовано, але не слово. Це я вже придумала, що там повинно так бути написано. Так. Да, в цьому містечку ніхто не живе, от тільки коти, і там якісь люди приходять, їх кормлять. Боже, як цікаво. Боже, як цікаво. По-перше, теми різні, да, малюнків. І так настільки показово, що можна використовувати різні техніки акварелю. Вау! Так, Таня. це з натури, це я нарвала інжир. Тут, ну це ж смаковниця. І оце зроблено по-мокрому, так? Але не все. Оці от речі – це контражур, тобто проти світла. Так. І тому краї предметів повинні бути світлими, щоб підкреслити контраст. Так? Єдине, що я завжди роблю таку хитрість, я полутона, ну тут світло, тінь, так? Полутона я майже не роблю спеціально. Тобто я світлом залажу на полутон, щоб зробити ще більший контраст. Ну це вже такі мої хитрощі. Дякую, що ділитеся з ними. Так. Ще декілька робіт з натури. Це олива, це теж змішана техніка акварелі. Тут пензель сухий спеціально на передніх планах. Це сіль, оці такі ефекти, якщо я не знаю, чи видно, от такі плямочки, отут, тут. От. І бризги, я люблю отак от бризгати в різні боки. Пам'ятаю, заслужений художник Марчук мене питає на пленері, де я малювала в нього там калину, каже, а як це ти попадаєш туди, куди треба, бризгані? Я кажу, ну що ж ти хочеш, досвід? Це теж на тонованому сірому папері. Я дуже люблю сірий папір акварельний. Так, ну він продається, звісно, це не проблема. Є бежевий, сірий, точно є такий папір. Ну, можна використовувати інший папір, не акварельний. Взагалі цікаво експериментувати і пробувати різні види паперу, які ти ще не пробував. І, можливо, для акрилового живопису теж. Є папір-полотно для олії, також я його використовую, воно мені теж подобається по своїм якостям, але треба попадати, як кажуть, зразу туди, куди треба. От такий пейзаж, показують, це схили такі, помаранчеві. Да, це з натури все це. Це я сиджу на дорозі, тут машини їздять, я намагаюся, щоб мене не збили. Так, ну, це у нас в Закарпатті зроблена робота, це також, звісно, акварель, буковий ліс. Буковий ліс, отакий там чудовий буковий ліс, наша природа прекрасна, вона, не скажу там, що для мене вона найкраща, найкрасивіша. Так. Ну так, маленьке, ліричне, такий екскурс маленький. Так? Але дуже цікавий екскурс, і ви тут за 10 хвилин показали дуже багато різних технік, які можна використовувати саме в акварелі. І це насправді чудово. Я навіть зараз не перерахую всі, мабуть, не згадаю. Дивіться. Техніка по сухому, техніка по мокрому, сухим пензликом, тонований папір. Можна спиртом або з горілкою робити плямки. Багато всяких є ефектів, але єдине, що я пораджу, не використовувати їх всі одразу. На одному, да. В одній роботі, так. Дуже важливо бути, як кажуть, ізбирательним. Тобто, те, що треба, щоб було стільки, скільки треба, не більше, не менше. Як в приготуванні їжі, щоб було смачно. Акварель повинна бути смачною. Чудово, чудово. Да. Таня, я ще хочу вас запитати, тому що я знаю, коли ви почали малювати на полотні акварелю, да,
Компанія Росса, виробник українських художніх матеріалів, запросили вас, керівництво, для того, щоб ви провели майстер-клас. Ви можете трішечки розказати про цей майстер-клас? Це було вже давненько, коли ви Так, тільки почали? це було давненько, і це в мене якраз припало на учбовий рік. Я ледве вибрала один день в неділю, коли я змогла приїхати. Вони мене запрошували на декілька днів, але в мене просто не було можливості. Я працювала в двох вузах одночасно, а в вихідні в мене мої учні особисті, які ходили до мене в майстерню. Тобто в мене часу якби апріорі було дуже мало, але я вибрала собі час і я приїхала недалеко від Львова, фірма Роса розташована. Було дуже мені цікаво, вони зробили екскурсію, як вони виробляють фарби, як ці фарби реагують на світло, як вони роблять так, щоб якби якість була суперова, щоб пігменти вони з різних країн привозять. Тобто це було дуже цікаво. І вони мене попросили зробити майстер-клас для керівників своїх відділень, які продають їхню продукцію в різних містах України. І, звісно, я зробила цей майстер-клас. Ми з помічником пішли, нарвали квітів, які були на той час. Це була осінь, листя, всього, що там було поряд, ми це понаривали, зробили букети. Тому що я люблю, якби не нав'язувати якусь одну тему. Я хочу, щоб люди творчо працювали, щоб їм подобалось те, що вони роблять, щоб вони обирали щось для себе, саме для себе, щоб це був індивідуальний підхід, творчий, а не просто повтор того, що я, наприклад, там намалювала. Так? От. Така в мене маленька слабкість. Вони створили на невеликі, ми взяли ці полотна, там на підрамничках десь 30 на 30, здається, щось таке. Да, квадратні ми взяли, квадрат це суперформат, який завжди якби гарний. От, і зробили невеличкі роботи, я не пам'ятаю, десь години за півтори, ми зробили так. Вони зробили, скажімо, да, роботи дуже цікаві, вони були дуже задоволені і щасливі. От яке було. Людей було дуже багато, десь більше 20 людей. То важко. Трохи важко, але в мене буває студентів, звісно, і більше, але це студенти, це люди вже підготовані до праці такої. А це люди дорослі, і їм було цікаво. Я люблю з дорослими, чесно кажучи, працювати взагалі більше, ніж з дітьми. Тому що дорослі люди усвідомлюють, чому це їм потрібно, навіщо і що саме їм потрібно. Тому мені цікавіше, це моя цільова аудиторія, дорослі люди. З дітьми трошки інакше. Їм не треба їх мучити. На моє особисте таке усвідомлення, дітей взагалі не треба в якісь заганяти рамки. Їх треба просто дати їм фарби, дати їм папір або ще щось і просто залишити їх у спокої. Хай вони працюють творчо, як вони хочуть. І тоді вони зроблять супергеніальні роботи. Взагалі такі, які дорослі ніколи не зможуть зробити. Таня, я з вами згодна, тому що в нас на майстер-класах, на дорослому майстер-класі зараз на марафоні малює дівчинка, якій 7 років. Це надзвичайні малюнки, це чудово. Вона робить так, як вона бачить, як вона хоче. Це важливо, це дуже важливо в собі залишити в собі ту частину дитини, щоб вона в тобі жила і щоб ніхто її не затоптав. Це дуже важливо, щоб людина була без стереотипів, щоб вона не була заангажована, щоб вона була вільна. Бо мистецтво – це свобода. Це дуже важливо. Браво! Браво! Вау! І, мабуть, що на цій ноті ми будемо закінчувати наш ефір. Але, друзі, ми спілкуємося з пані Тетяною,
І маємо надію, що Таня підготує для вас е, майстер-клас чи міні-курс. Якщо у вас є бажання, зараз ви вислухали Тетяну, напишіть нам, можливо, не зараз, можливо, після цього ефіру, чого б ви хотіли навчитися з Тетяною Кугай. Дякую вам. Дякую, дякую всім. І бажаю вам творчості, свободи і щастя. Дякую. Дякую, пані Тетяно. І до нових зустрічей. Па-па! Па-па.